Як швидко заробити 130 тисяч гривень? Секрет такого прибутку точно знає чернівецький міський голова Роман Клічук, який разом з чернівецькою підприємницею просто кинув людей на гроші в надії, що війна все спише. У листопаді минулого року клуб «Успішні жінки Буковини» оголосили про проведення конкурсу «Топ-100 успішних чоловіків Буковини». Таким чином жіноча спільнота вирішила висловити подяку протилежній статі за сили, знання та досвід, які ті вкладають у розвиток нашого краю. Вже в кінці січня організація опублікувала перелік можливих номінантів. Він складався із 226 осіб. Першим ж у цьому переліку можливих переможців став чернівецький міський голова Роман Клічук. Саме за його сприяння, начебто, і мала б відбуватись майбутня урочиста церемонія з усіма почестями. Вже у лютому 2022 році клуб успішних жінок Буковини повідомив, що сотня переможців сформована, і 4 березня відбудеться їх офіційне нагородження в ресторані «Івент Холл», бенефіціаром якого є очільник Чернівців Роман Клічук. Однак ні прізвища щасливчиків, ні за яким принципом відбирались успішні чоловіки Буковини, вказано не було. Конкурс був далеко не безкоштовним. Ймовірному переможцю потрібно було сплатити 1300 гривень за, так би мовити, підтримку мерії. За ці кошти ресторан міського голови начебто мав організувати і фуршетний стіл. У церемонії вручення, значить, ми мали їм подарувати булави, ми мали їм подарувати дипломи, ну і плюс концертна програма, і у самій церемонії нагородження це фуршет, музика. Ви самі розумієте, ресторан безкоштовно ж не накриває. Початок повномасштабного вторгнення поставив жирний хрест і на цьому заході. Організатори не тільки не розповіли, хто ж потрапив в топ-100, але й не прозвітували, куди поділись гроші, зібрані на банкет в мерському ресторані. Співорганізаторка конкурсу Ілона Бурдян запевняє, гроші частково повернули. Як почалася війна, процентів 25 звернулися зразу на другий день, щоб ми їм повернули. Ми їм кошти повернули. Частина з них сказала відправити на сили ЗСУ. Решту сказали, що ми ще давайте почекаємо, можливо, це закінчиться. Що ж стосується міського голови, який також причетний до цієї оборудки, то у нього з'ясувати подробиць нам не вдалось, бо ж Роман Клічук виїхав за кордон. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.